прокомментировать внеочередную сессию городского совета, принявшую несколько важных решений, мы попросили мэра города Фомичева. Ну, насправді, сесія дуже важлива. Сесія стосувалася виплати заробітної плати нашим медичним працівникам. Ми в минулому році провели в короткий термін підписну кампанію щодо укладання декларацій між населенням і лікарнею. Тоді це був державний заклад СМСЧ номер 5. Далі провели його реорганізацію, приєднали до нашої лікарні, яка стала правонаступником цього закладу. Відповідно, всі договори, всі декларації з юридичної точки зору повинні були перейти до нашої лікарні. Так і відбулося, і вони в нас в системі висвічуються як активні. Але, на жаль, з якихось технічних причин, які нам пояснити на сьогоднішній день не можуть, в Державній службі здоров'я ці декларації не активні. Тобто ми втрачаємо кошти вже 2 місяці поспіль, ми втрачаємо цей ресурс. Подали відповідну скаргу, яку розглядає комісія служби здоров'я і повинна прийняти відповідне рішення. Просте технічне рішення – зарахувати декларації до Славутицької міської лікарні. Як активні? Як активні для того, щоб в своєму звіті нараховувати повну суму за обслуговування населення міста Славутича. А ту кампанію, яку ми провели, ми фактично всіх наших лікарів задіяли. У нас залишились лише додаткові місця, які ми можемо набирати. Для цього треба технічно замінити програмний продукт, який буде дозволяти розширювати кількість підписантів для кожного лікаря. Що це означає? Це означає, що люди, фахівці, медики недоотримують заробітну плату, тому що ресурсу не вистачає той, який перераховується до лікарні. Тому було прийнято рішення за рахунок резервного фонду перерозподілити кошти міського бюджету саме на міську лікарню. Тому з таким важливим питанням і збиралася позачергова сесія. Крім цього, на сесію було винесено звернення депутатів про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради. Це питання вже, мабуть, давно назріло. Воно виникало і раніше, ми пам'ятаємо Георгіївську стрічку, різні вислови в соціальних мережах, підтримка Збройних сил іншої держави, але то соціальні мережі. І це політика. Щодо стрічки, закон тоді не вступив в дію, тому це політична частина. І оцінку політичній частині повинні давати виборці. Виборці під час голосування, під час виборів повинні визначитись, чи депутат достойний стосовно своєї політичної платформи бути обраним, чи недостойний. Юридично, якщо це порушується закон, там працюють інші регламенти, там працюють правоохоронні органи. Секретар міської ради. От дві складові, треба розуміти, хто такий секретар міської ради. З одного боку, це людина, яка повинна максимально забезпечувати, сприяти роботі депутатів міської ради. Бути тим вузлом зв'язку, який зв'язує всіх, незалежно від політичних уподобань. А я вам нагадаю, ми коли вперше зібрались на сесії міської ради цього скликання, думали, що в нас ніяких фракцій, груп немає. Ми працюємо на Славутич. От посада секретаря, особистість секретаря, це об'єднуюча посада. На сьогоднішній день ми не бачимо і не бачили цієї об'єднуючої функції на посаді секретаря міської ради цієї людини. Депутати звернулись, я підтримав це звернення і виніс його до порядку денного. Є інша складова секретаря міської ради. Це посадова особа органу місцевого самоврядування. Сьогодні, в результаті децентралізації, органи місцевого самоврядування отримують більше повноважень, більше ресурсів, але й більше відповідальності. Секретар міської ради – це член команди міського голови, це член команди, яка працює на громаду, на місто, на громаду. Це людина, яка повинна бути правою рукою мера. І навіть заміщувати його в разі відсутності, виконувати певні функції як посадова особа, зовнішня політика, робота з асоціаціями, робота з зовнішніми партнерами. Цієї роботи дуже багато. Її треба виконувати. Але це повинна бути єдина нормальна робота. Критика теж важлива, але критика повинна бути конструктивна. Не можна маніпулювати, не можна ображати.
І не можна через це створювати собі рейтинг. Повинна бути співпраця і порозуміння на благо міста. Цього не відбулося. Цього, на жаль, за ці роки не відбулося. Я був ініціатором внесення кандидатури на посаду секретаря міської ради. До речі, 14 голосами ми прийняли тоді рішення і затвердили саме Борисова на посаду секретаря міської ради. Співпраця не відбулася, а ми повинні рухатись далі. Ми повинні цю команду Славутиську формувати. Вона формується, формується кожен рік, кожну мить. Час змінюється, а Славутич повинен рухатись далі. Тому таке рішення було прийнято. Щодо етичних норм поведінки і всього іншого, ну ви знаєте, важко перевиховати людину. Людина така, яка вона є. Вона проявляє свій характер тим чи іншим чином. Боротись з цим, переконувати, ну, мабуть, вже недоречно. Вже недоречно. Це робиться на стадії дитячого садку, в дитячому віці, в шкільному віці. Людина зріла, вона веде себе так, поводи, як вважає за потрібне. Я не можу дозволити собі відповідати на хамство хамством. Я так вихований. Тому відповідні речі, відповідні дії були з мого боку у вигляді доган, попереджень і всього іншого. Рішення прийнято. Володимир Борисов залишається депутатом міської ради. Є група, яку він очолює, група депутатів. При тому, що ми домовлялись без груп, вона все-таки створена. Група разом, люди працюють. Ще раз повторюю, критика дуже важлива. Без критики ми зупинимося і не будемо розвиватися. Але критика повинна бути конструктивна. Звинувачень не може бути без рішення суду. Якщо у вас є факти зловживань, є правоохоронні органи. Доб'єтесь результату і покажете, що це справді так, буде відповідна реакція. І від мене в тому числі. Якщо буде винний, який порушив закон, він буде покараний в відповідності до закону. По-іншому не буде. Тому ми працюємо далі, міська рада працює, консолідуємо зусилля і працюємо заради Славутича. Коли відбудуться вибори нового секретаря ради? Наступна сесія у нас запланована на 6 березня. Сподіваюся, що вона в визначений термін і відбудеться. А до цього часу я запропоную кандидатуру на посаду секретаря міської ради, проведу диспут з депутатами. Якщо ця підтримка буде поза сесійною залою, я винесу на розгляд сесії міської ради 6 березня кандидатуру на посаду секретаря міської ради. І, користуючись нагодою, хочу запросити славутичан 19 лютого до кіноконцертного комплексу на мій звіт. Якщо у вас є питання, якщо у вас є проблеми, які ви хочете підняти, приходьте, будь ласка. Я готовий кожного вислухати, дати відповідь на всі питання, дати всі пояснення, які сьогодні турбують славутичан.